Буде чудово, то що людям залишається? Протестувати аж до майданів чи не передчасно? Я хочу, щоб влада опам'яталася. А ще раз звертається публічно, хто чув, донесіть генералу Хомчаку, щоб він йшов і переконував свого верховного головнокомандувача, що не можна робити таких стратегічних помилок. Ні кроку тої землі, яка не займана ще окупантами, не можна її відступати. Ну це помилка, це ж очевидно всім, навіть не військовим. Не можна цього робити. Розумієте? Мир не випрошують. Що залишається людям, якщо все-таки політичних домовленостей досягнуто і влада впевнена в своєму рішенні? Чи не передчасні? Влада не може бути впевнена, якщо не хоче, щоб її не викинули на смітник. Бо якщо вона не опам'ятається, то її викинуть на смітник. І скоріше, ніж Януковича викинув. Я би не хотів цього, нам це не потрібно. Але невже вони, знаєте, не хочу вживати певних епітетів, які прийшли до влади. Невже вони цього хочуть? Чи вони думають, що вони всіх обхитрять, чи залякають, чи що? Ну, таких, як я, чимало є, так? Мене ж не злякають. А є таких мільйони в Україні, яких не залякаєш. Дякую, Степане Ігоровичу. Останній радикал української політики. І не знає, що робити, то може своєю персональною зброєю застрелитись. Але зраджувати Україну, пане президенте, нема права. Ніхто не має права. Ні президент, верховний головнокомандуючий, ні головнокомандуючий Хомчак. Застрелитися можете, якщо не здатні виконувати свої обов'язки. А зраджувати Україну – ні.